Послання 1083. Що є доброго для мене в тому, якщо приведена переді мною людина опирається і виривається? Це є надаремно. Неділя, 23 березня 2014 року Божого, 11:30. Моя ніжно улюблена дочко, важливо є, щоб любов, яку кожен з вас має до членів своєї сім'ї, поширювали також поза межі свого дому. Я закликаю усіх вас поглянути на тих, яких ви знаєте, на тих, яких не знаєте, на ваших ворогів, а також на тих, які поруч з вами, так, ніби вони були вашими рідними, братами і сестрами. Так багато людей забуло, як це – любити інших, так, як я вас полюбив. Це нелегко – любити незнайомих людей. Але я кажу вам, будьте добрими до інших і ставтеся до них з повагою, навіть якщо вони відкидають вас. Насамперед, ви повинні бути доброзичливими до них. Ви повинні піклуватися про потреби інших, так, наче я безпосередньо послав вас піклуватися про них. Коли я дав вам моє слово, моїм бажанням було, щоб усі душі були врятованими. Для того, щоб врятуватися, ви не повинні бути егоїстичними і дбати тільки про свої власні душі. Ви, мої улюблені послідовники, маєте обов'язок ділитися з іншими дарами, які я приношу вам зараз через ті послання. Діліться моєю любов'ю з іншими і особливо з вашими ворогами. Моліться за всіх тих, які потребують мого втручання. Ставтеся до них з терпеливістю. Коли ви даєте їм мої дари, мої молитви, печать захисту Бога живого, то ви повинні відійти і дати їм час, щоб повернутися до мене. Я не доручаю вам примушувати людей приймати книгу істини. Через свою вільну волю це буде їхнім власним вибором щодо того, чи вони хочуть вислухати мене. Переконайте цих людей, що кожне можливе втручання буде зроблено мною, Ісусом Христом, щоб здобути їхні душі. Навіть найслабші серед них відізвуться якимось чином на мій заклик. Навіть ті, які мають у своїх душах ненависть до мене, на певному етапі відчують, що їхні серця зм'якли і не зрозуміють, чому так сталося. Тому ви повинні завжди приводити до мене душі через любов і терпеливість. Що є доброго для мене в тому, якщо приведена переді мною людина опирається і виривається? Це є надаремно. Молитви Христового походу, які я дав світові, є настільки потужними, що через Божу любов всім тим душам, за які ви молитеся, буде показано мою велику любов, співчуття і милосердя. Все, що вам потрібно зробити, це дати їм ці молитви, а потім попросити мене, щоб я притягнув ці душі до себе. Тому що я ніколи не відкидаю грішника, який найбільше потребує мого милосердя. Ваш Ісус.